Професійне свято лікарі-братів наших менших щорічно відзначають у другу неділю серпня указом президента України від 2001 року. Термін «ветеринар» походить від латиноамериканського слова і означає людину, яка робить тварину знову працюючою. Мукачівська ветеринарна служба на даний момент обслуговує біля 90 населених пунктів, де утримується біля 4 тисяч великої рогатої худоби, 3 тисяч дрібної рогатої худоби, декілька десятків тисяч собачок та кішок. За статистикою, майже 80% практикуючих ветеринарів складають жінки. Ветеринарна наука свідчить, що близько 61% всіх здобутих хвороб у людей походять від тварин. У певних ситуаціях у ветеринарів може бути дуже небезпечна робота. Найбільше подобається в роботі контакт із тваринами, із щасливими бажано тваринами, профілактична робота, тобто ті ж самі вакцинації, які захищають тваринку від різних захворювань. Ну, і вдячність тварин однозначно. Ветеринари кажуть, у роботі найважче знайти порозуміння та викликати довіру у власників тварин. Труднощі найчастіше пов'язані із власниками тварин, в тому плані, що не завжди можна довідатися всю правду про перебіг хвороби, тобто можуть щось приховати, не повністю розповісти дійсно, як є, і мусиш іще сам щось догадуватися. Незалежно від того, наскільки добре себе веде та чи інша тварина, немає ніякого способу визначити, що може статися з ветеринаром у процесі його роботи. За статистикою, більше ніж половина всіх ветеринарів отримують серйозні травми при лікуванні тварин, і тим не менше вони не відступають. Навпаки, їх любов до своєї роботи змушує відступати ті хвороби, якими вони борються, рятуючи наших улюблених тварин. Саме перше при виборі тварин зважити всі за і проти. Чи потрібно купувати йому ту тваринку, чи не потрібно. Бо перш за все, це жива тварина, це не лялька, з якою можна побавитися півроку, а потім викинути. Тож варто завжди дбати про своїх домашніх улюбленців. І не забувати про те, як важливо водити їх до ветеринарів. Праця цього лікаря така ж важлива, як і будь-якого іншого. Пам'ятайте, лікар лікує людей, а ветеринар – все людство.